Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 січня, понеділка. Далі у випуску. Сумський майдан захопив будинок рад, а вночі мітингувальників витіснили правоохоронці. Сумська міліція підтверджує, 14 людей заарештовано, двоє у лікарні. Позачергову сесію ради мер вирішив не проводити, аби не загострювати ситуацію. Сумський майдан таки відмітингував собі право на перебування у адміністративній будівлі будинку рад на площі Незалежності. Спокійно, без суточок і насилля через переговори з правоохоронцями. Опозиційні депутати міської, обласної рад і нардепи говорять, вестимуть прийоми громадян. Сумчани ж констатують, не хочуть протистоянь, бійок і небезпечної конфронтації. А головне – мати собі за керівників чинну владу, бо хочуть жити – правовій і вільній Україні. Головна площа Сумщини вчергове збирає численну кількість мітингувальників. Морозна погода не стає на заваді. Дедалі людей більшає, вигуки гучнішають. Слава Україні! Слава! Українці повстали, вони повстали за себе, вони не повстали за партію, вони повстали за той порядок, який повинен бути, і вони постали проти безпреділу, який творить влада. Мітингувальники підтримують промови опозиційних депутатів і самі говорять про наболіле. Я хочу, щоб наша країна була вільною, свободною, щоб діти мої, внуки мої заслужили кращого життя. Зате я вже третій день стою тут на Майдані. Ми горді за наших людей, горді, що вони так мужньо борються за цією владою страшною, що вони захищають нас, уже проживших війну, всякі терори, ось сталінські і так далі. У нас замучена душа. Ми хочемо хоч перед смертю побачити вільну, рідну Україну. Я дуже не можу прям казати, мене це вже достало все. Наші діти повинні жити в гарній країні, а не такі, як зараз. Ну як можна терпіти, якщо вони жирують, а люди? Хвилину мовчання Сумський майдан шановує пам'ять загиблих у столичних протестах. Люди наполягають, джерелом влади є народ. Це право їм надано основним законом України – Конституцією. Шановне панство, якщо ви думаєте, що в кабінетах вам тепло, зручно так керувати, то я вам хочу сказати і запросити вас. Вас люди сюди призначають. І будь-яка вертикаль або президентська вертикаль вас сюди призначає, то це довіра людей до президента і до вас. І якщо ви потеряли цю свідомість, то, будь ласка, люди вам її повертають, що треба виходити і спілкуватися. Тим часом Майдан голосує за те, щоб мати народну приймальню, і епіцентр мітингування поступово зміщується у бік будинку рад. Зсередини вона вже забарикадована, але опозиційні депутати одразу попереджують – не штурмувати, не трощити, не псувати, і вдаються до переговорів з правоохоронцями. Додаткові сили у повній амуніції видніються за адмінпарканом, але не більше. Перемовини тривають, люди з надвору співають гімн України. Зрештою, доступ до будинку рад вільний. Прийом громадян, на який ми маємо законне право. Люди вимагали, ми це зробили. От. В подальшому, я думаю, що завтра також ми будемо вести прийом. Я думаю, що сьогодні народна влада, народна рада сьогодні працює в будинку рад, як згідно законодавства. І все-таки головне прагнення залишається незмінним. Ми хочемо мирно зайти і сказати, все, панове, ваша влада закінчилася. Все, нічого більше немає. Ми, народ, це джерело влади, ми вам не довіряємо. Вхід до мерії обласної адміністрації мітингарі забарикадували мішками зі снігом. Пояснюють, виключно задля того, аби зберегти скляні двері та уникнути провокацій. Леся Мусіяченко, Валерій Коваленко, Володимир Спасьонов, АТВ. Та вже вранці стало відомо, що приміщення будинку рад вночі було звільнено від мітингувальників силами міліції. Міліція звернулася до мітингувальників із заявою, що їх дії є протизаконними, і попросила залишити приміщення. Після чого з боку правоохоронців було ще декілька звернень до учасників масових заходів із аналогічними вимогами. Більшість з них виконали цю вимогу. Ті, хто намагався чинити опір, були затримані. У них вилучили каски та палиці. До Сумського міського відділу міліції доставлено 14 чоловік. Сьогодні станом на 14 годину були затримані ще дві особи, які брали участь в незаконному захопленні фоє.
Органи влади в області працюють в штатному режимі. Про це зазначив голова облдержадміністрації, коментуючи ситуацію на Сумщині. Ситуація в області контрольована. Всі структурні підрозділи Сумської обласної державної адміністрації працюють в штатному режимі. Співробітники виконують покладені на них обов'язки. Закликаю всіх жителів регіону до толерантності та спокою. Не реагувати на провокації радикально налаштованих громадян. Тільки завдяки діалогу та конструктивній співпраці ми досягнемо порозуміння, відновимо порядок в державі. Прокурор Сумської області сьогодні теж звернувся до мешканців регіону із закликом не піддаватися на провокації радикально налаштованих людей. Я закликаю вас, шановні жителі Сум та області, не піддаватись до різного роду провокації, не допускати порушення закону. Треба пам'ятати, що кожен з вас несе персональну відповідальність за вчинені дії. Звертаюся до батьків, дітей яких радикально налаштовані особи залучають до протиправних дій. Не допускайте, щоб ваші діти ставали на шлях злочину. Повну версію заяви прокурора Сумщини дивіться одразу після випуску інформаційної програми «Об'єктив». Всі служби міста мають працювати в звичайному режимі. Про це на сьогоднішній апаратній нараді заявив мер Сум Геннадій Мінаєв. За його словами, незважаючи на революційні події, які мають місце в країні, чиновники мають забезпечувати життєдіяльність обласного центру. Через захоплення будинку рад і блокування входів до адміністрації та мерії, апаратна нарада при міському голові відбувалася в приміщенні Ковпаківської районної адміністрації, що по вулиці Горького. Геннадій Мінаєв розпочав засідання із хвилини мовчання за загиблими внаслідок протистоянь у Києві. Після цього звернувся до керівників усіх структурних підрозділів з вимогою працювати в звичайному режимі. В місті Суми відбуваються, скажімо так, революційні події. Але при будь-яких революціях, інших діях, протестних діях і таке інше, місто повинно працювати, незважаючи ні на що. І наше перше завдання – забезпечити життєдіяльність міста. Мова йде про те, що в місті повинні працювати всі комунальні підприємства і виконувати замовлення комунальне. В місті повинні працювати всі комунальні установи, школи, дитячі садочки, лікарні, поліклініки і таке інше. Очільник міста зазначив, якщо працівники мерії не матимуть змоги потрапити до своїх робочих місць на площі Незалежності, вони мають тимчасово розміститися в інших будівлях. Геннадій Мінаєв нарікає, місто Суми чи не єдиний обласний центр, який не має окремої будівлі міськради. Вже 5 років говорив, шановний, тільки ж депутати мене не слухають. 5 років тому я ставив питання перед депутатами Сумської міської ради, раді потрібне приміщення, але ніхто, скажімо так, і в першу чергу Ліпова завжди казала, та ні, в нас все добре, нічого будувати, нічого облаштовувати не треба і гроші виділяти на це не будемо. Геннадій Мінаєв також зробив оголошення про призначення нового керівника міської інспекції з благоустрою. Ним став Голопьоров Руслан Володимирович. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ. Чи зверталися учасники Сумського Євромайдану за медичною допомогою після звільнення будинку рад правоохоронцями? На це питання журналістам відповідали місцеві медики. Медики повідомили, що до швидкої телефонувала жінка, яка не назвалася, але наполягала на приїзді бригади через побиття людей. В ніч машина виїхала, це так, як мені доповіли, машина виїхала на площу Незалежності. Але там нікого не було, за виключенням працівників внутрішніх справ. Лікарі запитали, була конкретно дана відповідь, що пострадавших або потерпілих немає. І екстрена медична допомога від'їхала назад. Але вже на ранок самі міліціонери викликали швидку до Сумського міськвідділу міліції. Був виклик до райвідділку міліції на Прожитерневій об 8 годині 55 хвилин. Бригада
на час подачі цієї інформації була зайнята, і стосовно обставин цього виклику ніякої інформації у нас ще не було. За інформацією міськвідділу міліції, виклик до швидкої дійсно мав місце. Двоє поскаржились на погане самопочуття і зараз знаходяться на обстеженні в лікарні. Ігор Стрільцов, Анастасія Клименко, Володимир Спасьонов, АТВ. Сьогодні на зустрічі із опозиційними депутатами міський голова Сум Геннадій Мінаєв озвучив свою позицію щодо останніх подій в місті та назвав їх початком революції. Позачергову сесію міськради мер вирішив не проводити, аби не загострювати ситуацію. Події сьогоднішньої ночі не залишив осторонь і очільник міста Геннадій Мінаєв. На зустрічі з ним депутати-опозиціонери розповідають, що трапилося у фоє будинку рад. Просто так, як кажуть, без об'явлення вини. Згори, з другого поверху, топот, стук, грюк, з матами, вон отсюди, все, жодного попередження. За даними опозиціонерів, мітингувальників з будинку рад витісняли не місцеві правоохоронці. Інформація вже це не є секретом, що вони шостки, внутрішні війська з шостки приїхали для того, щоб розганяти сумчан. Відтак опозиція просить Геннадія Мінаєва провести позачергову сесію Сумської міськради, аби обговорити ситуацію, що склалася. Мер Сум переконаний, позачергова сесія лише розпалить протистояння, тому відмовляє в її скликанні. І сьогодні говорить о том, що от ти візьми нашу сторону і ти будеш хороший. І ти будеш нашим мером. Я не буду так говорити, що яку сторону, или яку сторону. Мені взагалі абсолютно все одно, буду я мером или не буду я мером. Но сьогодні город должен работать. Я не верю вашим лідерам, ні Яценюку, ні Кличко, ні Тігнібоку, ні Порошенко, нікому, що ви прийдете к власті і все зміните страну. Ви не хочете міняти страну, ви хочете взяти власть. Будете міняти систему, позовіте. А поки ви міняєте депутатів 7-го скликання на 8-го і 4-го президента на 5-го, це без мене. На переконання Геннадія Мінаєва, в Сумах і по всій країні вже давно завершились мирні акції протесту. Натомість почалися інші процеси. В Сумах почалася вчора революція. Я в понедельник вам, дебилам всем, говорил, обнулите ситуацию. В тот понедельник, неделю назад, обнулите ситуацию, разойдитесь по сторонам. И одной стороне, и другой стороне. Садитесь за стол переговоров. Нет, вам нужна была революция, вы ее получили. А теперь что? А теперь за ваши дії міський голова несе ответственность. Міський голова революции не поддерживает. Міський очільник підтримує скасування законів, прийнятих 16 січня, та врегулювання ситуації мирним шляхом. А ще схвалює ініціативу депутатської фракції «Рідне місто». Ми звернулися до всіх міських рад із пропозицією з'їхатися під стіни Верховної Ради на вулицю Грушевського і провести форум місцевих рад. І вимагати єдиного – скасування законів 16 січня. 28 січня депутати з усієї України зберуться під стінами Верховної Ради. В цей же час парламент проводитиме своє позачергове засідання. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Сумські регіонали заявляють про погрози опозиціонерів на свою адресу. Усе через відмову провладних депутатів вийти з лав партії. Екстремістські налаштовані особи погрожують членам партії регіонів та їх родинам підпалом осель. Про це на прес-конференції заявили регіонали Олексій Мовчан, Юрій та Ігор Перепеки. Говорять, залякати намагаються через найближчих людей. А це не тільки поза рамками моралі та людяності, але й безглуздо. Бо ніхто не вправі засуджувати за політичні переконання. У нас теж є батьки, у нас теж є сім'ї, у нас теж є діти. І не кожен людина може витримати, коли приходить толпа в 300-400 чоловік, становиться возле дому, начинает кричать. Самое в этом опасное то, что эти, опять же, так называемые лидеры политических сил, они не контролируют эту толпу. Я не разумею, навіть, что это, нема ни у кого моего телефона, если они со мной хотят побалакать, або якісь питання задати. Будь ласка, я ховаю, с чего идти до моих таких додому. Те же самое відбувалось и еще с деякими представниками нашей партии. Додають, посягання на сім'ї однопартійців не допустять, тож покладають повну відповідальність за масові заворушення та войовничі заклики на лідерів сумської опозиції. Положіть, Даку, Лихман, Лондушенка, Суганяко, Плачко, Лисі.
Бахтинський, Побаренко, Тищенка та інші. Ці люди будуть нести персональну відповідальність. Далі Олексій Мовчан роз'яснює інформацію, що була розміщена на його сторінці в соціальній мережі і викликала хвилю обурення сумчан. Ні в коєму випадку ніколи ні таких заявлень я не робив. І те, що було опубліковано в Фейсбуці, це, знаєте, називається видавати желаємое за дійсне. Я обратився, обстановитесь, після того, як ви бросаєте в міліцію гранати, в вас можуть зараз почати стріляти. Тоді цього вже будуть не остановити. Остановитесь, ось що имелось в виду. У будь-якому разі, говорять сумські регіонали, учасники Євромайдану мають бути далекоглядними, виваженими та розуміти наслідки нинішнього хаосу в країні. Для того, щоб зрозуміти, яким событиям зараз все це противостояние може привести, необхідно посмотрети на практику цих сценаріїв в інших країнах. В Северній Африці, Малі, Алжир, Туніс, Лівія, Єгипет. Всі ці сценарії направлені на те, щоб дестабілізувати, на те, щоб привести країну до громадянської війни. Сьогодні до регіоналів надійшла пропозиція від міських громадських організацій зібратися та створити громадський рух, учасники якого покажуть інший бік медалі Євророволюції. Ніна Паустовська, Сергій Мілевський, АТВ. Відставка уряду та Генпрокурора України, притягнення до відповідальності міністра внутрішніх справ, звільнення політичних в'язнів та, головне, скасування законів від 16 січня. Таку резолюцію прийняли представники опозиційних політичних сил та громадських організацій на засіданні круглого столу, ініційованого громадською платформою «Майдан». Громадська платформа «Майдан» на Сумщині вирішила стати об'єднавчим ланцюгом між політичними силами і людьми. Адже переконана, суспільна політична ситуація в державі досягла точки кипіння. Немає аналогів в історії незалежної України. Навіть шляхи, коли були буремні 90-ті роки, не було такої кількості провокацій, не було такого конфлікту всередині населення, як зараз. Саме тому представники громадської платформи «Майдан» ініціювали засідання круглого столу за участі представників політсил та громадських організацій Сумщини. Кожен охарактеризував події, що мали місце в Україні впродовж останнього тижня, та запропонував свої варіанти рішень, щоб повернути Україну до мирного життя. Наша політична сила вважає, що необхідно повернутися до, я б сказав так, до нульового варіанту, до того дня, коли були прийняті антиконституційним шляхом ті закони в Верховній Раді, що встановили, на наш погляд, диктатуру влади. У вівторок всі ми чекаємо, що збереться такий Верховна Рада, і ми зможемо почути якісь конструктивні шаги від Верховної Ради, від Віктора Федоровича Януковича. То наступні дні, будемо надіятися, що ми все ж зможемо вийти на конструктивний діалог. Представники політичної партії «Удар» говорять, уникнути загострення конфлікту можна лише шляхом мирних переговорів. Сьогодні ситуація зайшла настільки в крутий кут, що окрім мирних переговорів, не можна з неї вийти, тому що народ настільки обурений, все йде до того, що якщо не політичні лідери, то народ сам візьме в руки або рушницю, або вили, як закликали інші представники політикуму українського, і буде вирішувати самостійно ситуацію. Щоправда, до переліку питань, які, на думку учасників круглого столу, повинні розглядати представники влади і опозиції, має бути внесено вимоги людей, їх і озвучують. Я считаю, что в нашей стране должны произойти первое, произойти отставка правительства. Второе, президент должен с себя сложить полномочия. И выборы, первое, это президента, Верховной Рады и местных советов. Потому что доверие что к депутатскому корпусу, что к местным советам, что к Верховной Раде у населения уже нет. За підсумками зібрання приймається резолюція припинити використання сили проти демонстрантів, притягти до відповідальності міністра МВС
Серед основних вимог – відставка уряду та Генерального прокурора України, звільнення всіх політв'язнів та, головне, скасування законів, прийнятих Верховною Радою 16 січня. Також учасники круглого столу закликали всі політичні партії утриматись від висловлювань, що мають сепаратистський характер. Говорять, лише виконання сформульованих ними вимог дозволить врегулювати ситуацію в країні і повернути Україну до мирного життя. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумській торгово-промисловій палаті зібралися представники громадських організацій, які стурбовані дестабілізацією політичної ситуації в Україні та, зокрема, у Сумах. Кожен з громадських діячів висловив своє бачення виходу з кризи. За словами активістів, хвиля суспільно-деструктивних явищ докатилася з Києва до Сум, і з цим треба боротися усім небайдужим сумчанам. Громадські організації, батьківський комітет, честь маю, козацтво Запорізьке і інші виступають ініціаторами створення громадського неполітичного, я ще раз підкреслюю, неполітичного руху за Сумщину. Цей рух має об'єднати усі здорові сили суспільства для забезпечення конструктивного діалогу між усіма учасниками процесу, владою та опозицією. Микола Чувашов, голова громадського об'єднання соціальних ініціатив учасників бойових дій, зачитав присутнім листа, який він направив за своїм підписом до президента Януковича та керівників силових структур. У зверненні перелічені помилки, зроблені владою за останні декілька років. Законодавчі акти 16.01.14 року прийняті, проти яких методически и настойчиво выступали оппозиционные силы, принятые с опозданием, допустив до власти на всех уровнях радикальных националистов, в первую очередь от партии «Свобода». После выборов президента 2009 года на ведущих по должностях от селищных советов до областных оставались без быть помаранчевые реваншисты. Четвертое. Провал в работе со средствами массовой информации. Каким образом они оказались в руках помаранчевых авантюристов, это главный организующий, провоцирующий и подстрекающий инструмент, который сегодня работает против власти. Голова Союзу радянських офіцерів Іван Каравай заявив, що за усіма безладами, які спостерігаються у державі, стоять військові структури та розвідки країн НАТО, що хочуть знищити Україну як незалежну державу. Я побачив п'ятницю, суботу, як непонятна кучка з вилами, с топорами, с палками бегала возле областной администрации. Цель непонятна. Они не знают, что делать, как делать. Их просто кто-то послал, чтобы дестабилизировать на Украине обстановку. До свого наступного обговорення присутні збираються запросити представників опозиційних сил, аби довести їм необхідність мирного врегулювання ситуації. Ігор Стрельцов, Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Повернення до елітного дивізіону. У литовському місті Шауляй, де днями завершився чемпіонат Європи з інтерхокею 2, національна збірна України завоювала золото. У боротьбі за престижний трофей команда, що складається здебільшого із гравців сумчанки, упевнено обійшла Словаччину, Шотландію та Росію. На цьому тріумфальна хода української збірної не завершилася. З рахунком 8-1 хокеїстки обіграли збірну Швейцарії. У заключному матчі проти Бельгії українки забили єдиний вирішальний гол. Сумчанки стають лідерами своєї підгрупи та здобувають титул чемпіонів Європи. Це дає їм змогу підвищитися у класі та знову грати у вищому дивізіоні. Завдяки перемозі українські дівчата братимуть участь у чемпіонаті світу 2015 року і чемпіонаті Європи 2016. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду на Сумщині вже за мить розповість моя колега Яніна Стоєн. До зустрічі!